безкольорове фото було доступним лише для вибраних, каже член Національної спілки фотохудожників Василь Бурма. Саме він вперше у Тернополі почав знімати кольорові світлини. З появою кольорової плівки багато хто відмовився від чорнобілих фотографій. Проте в останні десятиліття чорнобілі світлини відновили колишню популярність. Вони підсилюють або ж змінюють настрій фото. Тепер мало хто виставляє і мало хто працює в чорнобілій фотографії. Бо все-таки ми світ сприймаємо в кольорі, як би то не було. Хоча, от так згадайте, хто бачив кольорові сни, а хто чорнобілі. Інколи чорнобілі сняться, і невідомо чому, вже ми світ сприймаємо в кольорах радуги. 50 років Василь Бурма працює у газеті «Вільне життя». Каже, за цей час доводилося фотографувати відомих і невідомих людей, бувати у багатьох місцях. Я отак мотався, як метелик літав по всіх районах. Пройшло 2 роки, і мені хлопці кажуть, мої колеги-журналісти, фотографи, Вася, ти здохнеш, і отак будеш бігати, ти здохнеш. Але мені хтось пружину, чи я сам собі таку пружину накрутив, що ви знаєте, до цього часу, як ну, ти на танцях тракторист, на танцях дівкам каже, я дівчата не сам танцюю, у мене ззаді мотор працює. Отак, і мені хтось накрутив пружину, і я ніяк не можу зупинитись. Пан Василь? Це той чоловік, який є втіленням, напевно, відданості власної професії, відданості власному колективу і відданості міста і краю, який він представляє. Тернополянин в Тернопіллі, фотохудожник в миттєвостях світлин, в миттєвостях часу, який показує майже 50-річну історію не тільки власної роботи, а 50-річну історію змін нашого краю. Пан Василь є людина не тільки високоповажна, в журналістських колах пан Василь є сьогодні, ми можемо говорити, один із символів міста Тернополя. Завдяки своїй роботі, завдяки тим працям, які ви маєте, сьогодні хочу подякувати перше вам за вашу працю, подякувати за ваші роботи. Сказати, що ми дуже цінуємо, поважаємо на знак вашого сьогоднішнього такого дуже яскраво професійного ювілею вручити вам відзнаку міської ради, знак вдячності за вашу роботу. Василь Бурма любить фотографувати все, особливо людей. Відомий фотохудожник з досвіду радить усім початківцям, коли бачите гарний кадр, кидайте все і фотографуйте, бо вже наступного дня буде зовсім інша ситуація. Буде інше світло, інша погода, а головне – зовсім інший настрій. А ювілейна фотовиставка Василя Бурми в Українському домі «Перемога» триватиме до 28 травня.